7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 633 нових випадки коронавірусу зафіксували в Україні за минулу добу. Одужало близько 2000 пацієнтів. 40 людей померли. Найбільше інфікувань у Києві, на Донеччині та Харківщині. Щепилися напередодні понад 80 тисяч українців, із них 60 тисяч другою дозою. Загалом повністю імунізовані майже 650 тисяч українців. Україна готується до запуску цифрових посвідчень про вакцинацію проти коронавірусу. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль. Документ можна буде отримати через портал «Дія». Уже сьогодні цю функцію почнуть тестувати. За словами Шмигаля, український сертифікат повністю відповідатиме європейським стандартам. Український документ повністю відповідатиме вимогам Єврокомісії. Сам документ можна буде згенерувати у застосунку чи на порталі «Дія». В перспективі документ також можна буде отримати у сімейного лікаря. Ми вже ухвалили необхідну постанову Кабінету міністрів, яка визначає порядок використання таких сертифікатів. Наша мета – повернути українцям можливість безперешкодно подорожувати світом. Електронні ковідні сертифікати від сьогодні запрацюють у Європі. Це цифровий документ, в якому будуть дані про щеплення, негативний ПЛР-тест або ж позначка про те, що власник нещодавно перехворів на коронавірус. Подорожувати Європою з ковідним паспортом зможуть жителі ЄС і Шенгенської зони. Крім того, посли країн Євросоюзу розширили перелік так званих безпечних країн. Їхні громадяни мають право вільного в'їзду в ЄС. Додали 11 держав, зокрема Молдову, Азербайджан, Вірменію. України в переліку немає. У світі за останню добу понад 380 тисяч хворих на коронавірус. Найбільше у Бразилії, Індії та Колумбії. Померли майже 8 тисяч. За повідомленням агенції Bloomberg, у світі вже зробили понад 3 мільярди ковід-щеплень. Заможні країни вакцинуються у 30 разів швидше, ніж бідні. У Туреччині дозволили вводити третю дозу противірусного препарату. Йдеться про людей, кому за 50 років, а також медикам. Франція з 7 липня запроваджує платні тести для іноземних туристів. Вартість ПЛР-обстеження – 49 євро, на антитіла – 29. Обов'язкове тестування передбачено для мандрівників із країн червоної зони. Україна до неї не входить. На фронті за попередню добу зафіксували 4 порушення режиму тиші. Біля Новгородського ворог застосував міномети 82-го калібру. Неподалік Новоселівки «Золотого-4» атакував українські позиції з гранатометів. Втрат немає. Наші бійці знищили ворожий безпілотник, який перетнув лінію розмежування. Періоди затища на фронті ще не привід відпочивати. Українські військові в цей час намагаються надійно закріпитися, адже в миролюбність ворога вони не вірять. На позиціях побував Станіслав Кухарчук. Доки на фронті відносно затища, армійці не сидять без діла. Хоча на дворі і спекотно, але Ілля не випускає з рук лома. Каже, поки ворог дає змогу окопатись, це треба зробити і якнайшвидше. Працювати доводиться вручну, адже техніку на позиції не запустиш. Її одразу знищать. Ну, техніка, так, да, опасно під'їжджати. Все вручну. Так. Да. Ні, ну тут був як, проход був, окопна система була, ми її просто розширили. Більшість бійців цього підрозділу вже давно знає. Міцний бліндаж і глибокий окоп здатні зберегти десятки життів. Особливо тут, на околицях Новогнатівки. Наші позиції в прямій видимості ворожої артилерії. Тож споруди, все видно в них. Теж капуються. Володимир на фронті з 15-го року і добре знайомий з таким однобічним перемир'ям. Тиша, яка нині панує поблизу окупованого Докучаївська, головного сержанта тільки бентежить. Мовчать. Їх, мабуть, все влаштовує, тому що, як сказати, є накази, ми військові. Нехай все одно, нехай бояться. Нехай сидять і бояться, і думають, чого так. У мене коморка така маленька. Я тут проживаю.
Ось так посеред війни окопів та крові місце знайшлося і тендітній Розі. Вона медик підрозділу. Хоча й поділяє всі труднощі військової служби з чоловіками, але бліндаж у неї окремий. Тут так само чисто й охайно, як в оселі, де господарює жінка. Роза в армії 5 рік. До цього вона врятувала життя бійцям у харківському шпиталі. Нічого страшного такого з верхнього. Це наша робота. І кожен медик, який йде на фронт, він повинен розуміти, що це робиться не для кар'єри якихось там зірочок, пагонів чи ще чогось. Це наш святий обов'язок. І свій обов'язок мама, дружина, донька та медик готова виконувати до кінця, як і всі українські воїни вздовж усієї лінії фронту. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Валерій Соловчук. Новини. Телеканал «Інтер». Донецька область. Львів увечері накрила негода. Сильний дощ із вітром і град. Через відсутність електрики не курсували тролейбуси. Автівки застряли в заторах на дорогах річки. Дощоприймачі не змогли впоратися із сильними потоками. Люди намагалися з-під дерев забрати свої авто, бо минулої п'ятниці через буревій на машини впало майже півсотні дерев. Військові з України, США і Великої Британії напередодні демонстрували свої вміння на летовищі в Миколаєві. У рамках навчань «Сібриз» вони відпрацьовували повітряні маневри, ураження наземних цілей, евакуацію поранених і стрибки з парашутом. Усе бачила Марина Михайловська. У небо здіймаються два морських вертольоти амфібії Мі-14. Їхнє завдання – виявити та знищити підводні човни противника. Далі модернізований Мі-8 з групою спецпризначення евакуює поранених, а з літака Ан-2 десантуються авіаційні рятувальники. На цьому етапі тренувань свої бойові навички демонструють підрозділи військово-морських та повітряних сил, сухопутні війська та прикордонники. На авіацію покладається це пушкорятувальне забезпечення, медична евакуація, викриття надводної обстановки, викриття повітряної обстановки, а також забезпечення дій кораблів в морі, а також забезпечення наземного компонента. Це перевезення особового складу, десантування як парашутним, так і безпарашутним десантуванням, а також імітація вогневого прикриття наземного компоненту. Дії українських військових супроводжують винищувачі британських королівських ВМС. І це вперше в історії «Сібризу». А от пілоти зі Сполучених Штатів демонструють можливості морського патрульного літака «Пі-8». Я стежив, з яким запалом українські підрозділи виконували показові польоти. І все це дає нам змогу зрозуміти, що ми наближаємося до взаємосумісності і відпрацьовуємо ці елементи дуже успішно. Повітряний компонент відповідає загальній легенді навчань. За її основу взяли реальний досвід окупації Криму. Тільки цього разу, ймовірний противник кинув око на острів Зміїний, Тендру та Бесарабію. Наша авіація спільна з авіацією країн-партнерів і інших видів вооружених сил України та складових сил оборони відпрацює спільні дії для того, щоб потім під час активної фази навчань виконати поставлене завдання. Відпрацювання спільних дій авіації організатори оцінили схвально. Самі ж льотчики наголошують, взаємодія на міжнародних навчаннях неабияк корисна. Є можливість ознайомитися з повітряними суднами інших країн та обмінятися досвідом у роботі. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Винуватицю аварії під час велоперегонів Тур-де-Франс арештувала французька поліція. В суботу вболівальниця з плакатом вискочила просто на трасу. Один із велосипедистів намагався уникнути зіткнення і спричинив завал. 9 спортсменів травмувалися. Фанатка з місця події зникла, шукали її 5 днів. Нині вона у поліційному відділку міста Ландерно. Жінці інкримінують порушення правил безпеки і заподіяння тілесних ушкоджень. Капелюх Індіани Джонса пішов з молотка за 300 тисяч доларів. Продали аксесуар на аукціоні в Каліфорнії. Головний убір пошили спеціально для фільму «Індіана Джонс і храм долі». Його носив актор Гаррісон Форд. Капелюх зберігся майже у відмінному стані. Фахівці аукціонного дому спершу оцінили лоту у 250 тисяч зелених. Утім, ажіотаж перевершив очікування. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.